Я Борода. Пуу, я Артур. Меня зовут Никита. Привет, меня зовут Дима. Дима, респект. Из Magic Five. Легендарний Лего. Є такого розміру і більше. На полицях Епікус це ноу-хаус. Бомбезний подарунок. Мій зірковий час настав. І я розповім усім, хто спантеличений та розгублений, що ж подарувати дитині на зимові свята. Вже зовсім скоро свято Миколая, Різдво, Новий рік. І абсолютно усі, хто контачить з дітьми, будуть шукати варіанти подарунків. Як правило, батьки знають, що купити дитині, бо діти озвучують бажане. А от дідусі бабусі, тьоті дяді, хресні, друзі друзів з дітьми потрапляють у ситуацію, коли гадки не мають, що подарувати дитині. Подарунки дітям – це моя 100% тема. Бо я мама двох дітей, маю 12 племінників, 6 хрещенників і ще десятка з два діток близьких друзів. Тож питання, що подарувати дитині, у моєму списку щотижня. Я склала топ. Як на мене, 100 пудових варіантів, які виручать кожного, хто шукає подарунок дитині. А ще ми запитали у зіркової п'ятірки з мегапопулярного каналу на YouTube Magic Five про їх улюблені і їх омріяні іграшки. Погнали! На емоціях ледь не забула розповісти, що в цьому ролику ми розігруємо бомбезний подарунок. Тож, підписуйтеся на канал, лишайте лайк цьому відео і оригінальний коментар тут же, який, на вашу думку, безпрокрашний варіант у якості дарунка дитині. Поповнимо список. Я не ділила подарунки на дівчачі та хлопчачі. Дівчатка граються радо і машинками, а хлопці не проти ліпити з пластиліну. Тому даю все одним списком і в розкид, не виставляючи там за рейтингом. Всі варіанти вдалі. Обирайте підходящі вам за ідеєю і бюджетом, ну і дитині за віком. Звісно ж, абсолютно неможливо виключити із топу варіантів подарунків дитині легендарний Лего. Завжди мечтав, мабуть, огромний набор якогось Лего. Колекція Біонікла від Лего. Це завжди були дуже круті такі трансформери, все такі, реально було круто. Концепт класний і, схоже, вічний. Якість суперська, асортимент вражаючий. У Лего так багато різних серій, що ви завжди підберете щось підходяще відповідно до віку дитини, які шукаєте подарунок. Я навмисно взяла показати вам різні варіанти. А тут, наприклад, з 1,5 року, з 4, з 7, з 8. Крім того, Лего компонують ще й свої набори таким чином, що зручно обирати і спираючись на бюджет, ну, придбати якийсь невеличкий набір або грандіозний. Окрім того, що Лего – це і культова, і попсова, і гіперпопулярна іграшка, це ще й справді корисна річ. Дитина концентрує увагу, тренує посидючість, розвиває дрібну моторику, фантазію, уяву, розігрує різноманітні сценарії, продиктовані тематикою набору. Ну, наприклад, тут у нас автоперегони, а тут у нас ціла подорож у будинку на колесах. Тут робота на будівничому майданчику. Яйця сюрпризи. Є отакого розміру і більше. На вибір одноріг чи динозавр. Класної якості от пластик цього яйця, тож після розпаковки його можна юзати і як бокс для іграшок. А всередині, ну, усілякі розважалки. Смайли, дрібні іграшки, пластилін, карткова гра, розмальовки. Наповнення буцімто не вау, але тут же сам кайф дитина отримає від сюрпризу. Більше всього я люблю щось з сюрпризом, коли ти щось покупаєш і ти не знаєш, що знаходиться внутрі, і у тебе як такий, як путь відкриття. Від процесу розпаковки і від того, що за раз отримує одразу багато дарунків. Я такую помню игрушку, это был такой черный Lamborghini, который мне подарил папа, и я ее прям каждый день вот так вот протирал фиброй специально. У меня есть старший брат, и всегда я брал у него там Power Ranger самого нового, отрывал ему ногу, или маленькую Ferrari машинку, он ее очень сильно любил. Ну, я все-таки зняв їх колеса. Машинки. На полицях Епіку справді величезний вибір. Але список мій, тож включила сюди улюблений бренд іграшкових авто нашої сім'ї. Німецька якість,
Бруде. Вони роблять просто фантастичні копії реальних автомобілів аварійних служб, а також авто із будівництва та сільського господарства у співвідношенні 1 до 16. І слоган у них «Just like the real thing». Ось цих пір, як ми купили сину перший трактор Бруде, ми вже віддані фанати. Ці іграшки витримують екстремальні умови, повірте мамі, у якої син трощить усе. Вони не дешеві, але вибір є, тож можна підібрати комфортніший для себе варіант або об'єднати зусилля і скластися на такий подарунок. Чавилки, пулялки, сквіз, попер. Я взяла вам показати два варіанти, але насправді їх до 10 різних персонажів. Тут у нас конкретно тюрекс та одноріг. Суть іграшки в тому, що від стискання отут в зоні пузяхи вона випулює м'яку кульку на досить пристойну відстань. У комплекті з кожною іграшкою 6 таких кульок. І це справді класна, недорога іграшка, з якою дуже просто можна супер весело та активно провести час. На моїй пам'яті не було ще дитини, яка б не зацінила цю іграшку. І якість матеріалів, що для мене особисто, завжди є пріоритетом, добротна. У моєму всесвіті абсолютно неможливо уявити затишного дитинства без м'яких іграшок. Якщо підібрати влучно персонажа, котрогось з улюблених, можливо, або просто неочікуваного, якогось класного, або смішного, радісна дитяча емоція гарантована. І знов-таки, вибір м'яких іграшок зараз дозволяє обрати вдалий варіант відповідно і до віку, і до статі, і до уподобань дитини, ще й точно узгодити зі своїм бюджетом. Наступний варіант – це настільна гра, також універсальний, влучний та гнучкий варіант. Тобто нині підібрати з асортименту настільних ігор, повірте, можна для втіхи будь-якої дитини. Стратегії на увагу, на реакцію, на ерудицію, якісь активні, логічні, командні, веселі, швидкі, для найменших, карткові тощо. На коробці настільної гри, як правило, вказують рекомендований вік та кількість гравців, а ще кількома реченнями описують суть гри, тож підібрати насправді такий подарунок геть не складно. За роки батьківства ми зібрали вже помітну сімейну колекцію настільних ігор. Із задоволенням граємо усі разом, або діти грають між собою. Нам часто дарують друзі ігри, і ми беремо улюблені з собою на відпочинок. Проводити час за настільною грою – це завжди цікаво, весело. Це живе, активне спілкування, багато корисних навичок розвивається в ігровому процесі. І оці моменти спільного сімейного дозвілля ще й формують позитивні спогади. Не встигаю вже вам тут розповісти про конкретні варіанти, але в описі до відео залишу перелік чудових, як на мене, настільних ігор для дітей. Вважаю, безпрограшний варіант, незалежно від статі дитини, якій ви шукаєте подарунок, іграшковий бластер та пістолет. Та огромні бластери, там нерфи і тому подобне, де ти просто стріляв. Очень хотів нерф. Єдине, потрібно звертати увагу на рекомендований виробниками вік обраної моделі. Це має бути вказано на упаковці. В комплекті, як правило, є запасні снаряди, але знаєте, з досвіду, все ж таки рекомендую взяти одразу додаткову упаковку. Зазвичай все це поруч є на вітрині. Захопливо влаштовувати змагання на влучність, цілити у мішень та намагатися, аби снаряди, наприклад, потрапили у відро. Такими м'якими кулями дитина не нашкодить ні собі, ні оточуючим, ні в вашій оселі. Тож можете спокійно порадувати дітвору цим варіантом. Ляльки. Очевидний варіант, універсальний, але разом з тим такий крутезний, багатоманітний та радість продукуючий. Сучасні ляльки – це окрема велика любов.
Я з донькою награлася, і за своє дитинство, бо нічого подібного у мене не було і близько. Підбираючи ляльку у подарунок, аби бути на коні, вам достатньо знати одну з двох речей. Перше, ви можете запитати у мами дівчинки, ну а друге, поцікавитись у консультанта в Епіку. Тож, у мами ви запитуєте, а яку колекцію ляльок збирає твоя донька? І купуєте тоді іграшку, аби доповнити цю колекцію. Але якщо такої можливості спитати немає, тоді ви звертаєтеся до консультанта в Епіку з проханням показати вам останні кілька новинок серед ляльок. Фактично, кожна дівчинка буде радіти ляльці щойно випущеної колекції. Ви, певно, не уявляєте собі рівень дитячого кайфу, коли приходиш в групу садочка чи в клас з лялькою, яка у тебе з'явилася раніше за усіх. Є культові та модні мегапопулярні ляльки. Ось, наприклад, Барбі, Ньюборн, Енхеншімалс, Лол. Вони вже у всіх на слуху. А зручно, що в асортименті цих брендів і цих серій завжди є варіанти дешевші, дорожчі і значно дорожчі. Тут вже кожен обирає по можливостях. А ще щороку випускають нові серії ляльок, нові ляльки з прикольними, якими, знаєте, концептами, які от прям заряджені на привернення уваги. З недавніх новинок рекомендую отакий сюрприз-кейс на-на-на. Всередині гарнесенька лялечка з текстилю, стильний одяг та взуття на неї і ще хутряний гаманець-брелок. Це дуже класної якості, супер миле, плюс ефект от сюрпризу, бо на коробці не вказано, яка саме лялька чекає всередині. І ще в момент відкриття вилітає конфеті. Або отакий варіант. Тут одразу видно цю красунечку лялечку, і з неї ще й в комплекті симпатяжний рюкзачок для дівчинки-власниці, який у грі виконує роль кімнати для ляльки. Ну, впевнений лайк. Нещодавно на вітринах з'явилися от такі дівчатка з почарного клубу Cave Club. Це нова серія ляльок від відомого бренду Mattel. І це одразу знак якості. Тож раджу придивитися до цих первісних дівчат. Насправді чудові, яскраві набори, лялька, плюс аксесуари до неї і ще й маленька фігурка прирученого улюбленця. Ще з нового, явно для дівчат модність, це така колекція ляльок Rainbow High. Красуні з дуже подібною імітацією справжніх вій, довгим волоссям, двома комплектами стильних нарядів із взуттям, гребінцем. Можна обрати одну з ляльок цієї колекції, ну або зібрати усіх. І закриваючи пункт ляльки, хочу вам показати безпрограшний варіант, як на мене, це Polly Pocket. Пакет перекладається з англійської мови як кишеня. І це передає усю суть концепту. Лялечки, ігрові набори Polly Pocket, вони не стільки крихітні, що легко поміщаються у кишені. Тож їх скрізь можна взяти з собою і починати гратися, от коли заманеться. Я взяла для демонстрації найменший набір, середній та великий, який все одно маленький. А подивіться, скільки там усього умістилося. Мене вони часто виручають у якості цікавого подарунку. Наступний варіант – скакалка. Але не звичайна, а нейроскакалка. Це ноу-хау з'явилося порівняно недавно на полицях у дитячому і тримає інтерес до себе на високому рівні. Принцип такий, що потрібно через кільце просунути одну ногу і починати обертати оцю булаву по орбіті, при цьому перестрибуючи через дріт. Виробники додали ще, знаєте, яскравості. Тут і дріт з підсвіткою, і булава з конфеті. Ну, стрибай і розважайся. Перевірено, класна річ, яка дійсно користується попитом у дітвори. Що ти кажеш? Динозаври? Звісно, обов'язковий варіант. І знову бренд Mattel, який створив
просто фантастичну, балдіжну серію Jurassic World. Знову наголошую на якості цих іграшок. Вони однозначно виправдовують свою вартість. І знов-таки, за рахунок того, що модельний ряд цієї колекції досить широкий, ви можете обрати підходящий вам варіант. А іграшкові динозаври – моя слабкість. І я знаю, що серед дітей, до речі, і менших, і старших, багато хто розділяє цю мою симпатію. Серед іграшкових динозаврів ці просто the best, які мені траплялися. На упаковці вказано вид динозавра, його якісь там характерні риси цього виду. І ще є підказка, що конкретно ця іграшка вміє робити. Тож запевняю, що якість іграшки така висока. Ці динозаври можуть пережити льодовиковий період. Продовження теми динозаврів хочу одразу додати. Прихопила з вітрини отакого малюка на пульті керування. Цікава, як на мене, фішка, що пульт чіпляється отак на руку, як браслет чи годинник. Класно тримати при собі, зручно. Але загалом цю іграшку я взяла вам показати не стільки як варіант з динозавром, як варіант саме іграшки на пульті керування. Діти правда таке люблять. Я дуже тобі хотів машинку на радіоуправлінні. І дуже сильно хотів би собі вертольотик. І на пультах зараз на полицях багато варіантів. Машини, гвинтокрили, павуки, комахи. І сюди ж додамо ще й великий пласт інтерактивних іграшок, які рухаються, видають звуки, кліпають очима, обіймаються, п'ють пляшечки тощо. Це правда класний варіант для подарунка, але з досвіду можу зауважити, що варто віддавати перевагу іграшкам, які працюють на акумуляторах, і їх можна регулярно підзарядити через USB чи від звичайної розетки, бо реально дуже напряжно прогодувати іграшку, яка живиться батарейками, закінчується тим, що вам набридає купувати постійно ті батарейки, а дитині набридає чекати, поки та іграшка знову оживе. Я ніколи і ні за що не можу обійти увагою у якості подарунка дитячі книжки. В обов'язковому порядку задарюють дітей книгами. Книги розвивають, створюють настрій, захоплюють, лікують душу. Одне з найважливіших, що батьки мають зробити для своєї дитини, це закохати у книгу з ранніх років. Тоді все воно якось так, знаєте, природньо складеться і принесе потім багато користі. Дітям книжки підбираємо завжди, спираючись на двох китів – це текст та ілюстрації. Зараз є можливість прямо в магазині погортати книгу, пробігтися очима по тексту. Дитячі книжки задоволення не дешеве, але їх обов'язково потрібно купувати. Тому просто обирайте прискіпливіше в магазині. Я тут підібрала книги у тематиці «Зима» та «Новорічно-різдвяні свята». Лишу вам також список цих книг із посиланнями на них в описі до відео. Читайте діткам, купуйте діткам книжки, збирайте бібліотеки, насолоджуйтесь. Хочу вам показати ще отакий варіант. Нещодавно ця серія іграшок, присвячена явно космосу, з'явилася, тож вважайте це новинка. А пам'ятаєте, що дитині приємно бути першим у компанії, хто принесе щось незнайоме? Мені сподобалися ці іграшки знов-таки через можливість от підібрати ігровий набір за габаритами, менший, більший і, відповідно, за ціною, доступніший і дорожчий. Якість хороша. Багато деталей та якихось таких, знаєте, рухомих елементів. Зазвичай, коли так, то дитина надовше занурюється в ігровий процес. І сама тема космосу, погодьтеся, вона цікава, незаїжджена і завжди інноваційна. І останні роки завдяки Ілону Маску ця сфера знову у полі зору. І на сам кінець приберегла ще один ходовий варіант, яким я особисто також часто користуюся. Може здатися банальним, але він, запевняю, спрацьовує. Це пластилін.
Причому, знов-таки, залежно від вашого бюджету, ви можете зупинитися на більш бюджетному варіанті чи дорожчому. Але наполягаю, що пластилін чи маса для ліплення мають бути хорошої якості. Сучасні варіанти, які не липнуть до рук, приємно пахнуть, яскраві, м'які, такі дуже тактильні. Особисто я люблю і довіряю Play-Doh, і ліпака непогані. Ось я взяла вам показати такі варіанти. Тут у мене просто набір пластиліну. Причому це така цікава серія Play-Doh Confetti. В самій масі для ліплення ще є такі невеличкі часточки. І коли у вас вже готовий виріб, насправді дуже мило виглядає і незвично. І ліпака. Теж тут у нас комплекти з баночками різних кольорів. Тут у нас 18 штук. І тут в кожному наборі по 5. А це у нас ігрові набори від Play-Doh. Я залишаюся собі вірною, тож в першу чергу відмічу високу якість пластику у цих наборах. А друге, зауважу, що такі набори справді здатні втримати дитину на місці протягом десятків хвилин. А оце у нас набір зубного лікаря. Він бестселер вже багато років. Я купувала ще свої масенькі донечці, які зараз майже 9. Класнюча іграшка, тож потім я ще купляла цей набір кілька разів на подарунки іншим діткам. А це з нової серії, ще є курча і порося, і всі вони отакі мульчашні милиші. І тут задача для дитини – підстригти вівцю. Пластилін починає вилазити з тулуба товстезними шерстинками, коли крутиш вівці хвостик. І в наборі є отакі ножиці пластикові, абсолютно безпечні, за допомогою яких відбувається стрижка. Це можна повторювати скільки захочеться разів. Ось і все. Я вам представила безпрограшні варіанти, і вам залишається тепер лише обрати і придбати. Приходьте до нас у Epic або замовляйте через Epicenter.ua. Усі посилання лишаю в описі. Не забудьте тільки про розіграш. Умови простіше простого, а приз на кону крутезний. Удачі і до зустрічі!